читаю. Я Марічка. Мені вже 11 років. Я часто замислююся над тим, що робить людину успішною. Моя школа номер 66 є стартом до сходинок успіху. Школа знаходиться в затишному місті. Поряд із нами є багато інших шкіл, у яких навчаються такі ж маленькі мудрагелі, як і я. Ми часто зустрічаємося на різних конкурсах, змаганнях, турнірах. А ще до нас зручно під'їхати, бо поряд знаходяться зупинки тролейбусів, трамваїв, маршрутних таксі. Моя школа готує своїх учнів до життя, навчає їх творчості, вмінню знайти вихід зі складної ситуації, приймати нестандартні рішення, бути корисним людям і своїй батьківщині. Чому я впевнена, що школа зробить мене успішним? Наша школа україномовна, і я отримую якісні знання рідною мовою, тому зможу проявити свої таланти у різні країни. А поглиблене вивчення англійської мови допоможе спілкуватися з друзями інших країн. Наприклад, англомовний конкурс FLEX щороку допомагає нашим дітям жити та навчатися у США. А мала академія наук принесла нам безліч перемог, тому через декілька років я можу отримати кращий досвід навіть за кордоном. А ще наші діти успішні тому, що складають іспити у ГЕТА-інституті. Це допоможе навчатися в Німеччині та здобути престижну професію. Наші випускники добре знають грецьку культуру. Коли навчаються у вишах, проходять стажування у Греції, працюють і відпочивають там. Проект рішення про процедуру согласування було обговорювалося на депутатській комісії з замечаннями. Якщо у депутата питання докладчику, коментарі, замечання, пожалуйста. На слайді ми готуємо дітей для того, щоб вони працювали жили за границею, да? Тобто ми будемо отримати роботу за кордоном. Єдиний нюанс. Больше с остальным согласна. Спасибо. Смотрите, если быть до конца честным, а мы всегда стараемся быть до конца честными, то есть эти деньги мы ожидали в феврале месяце. Где февраль месяц, где уже конец июня. То есть это дистанция очень большая. Соответственно, в любом случае мы не отказываемся от проекта «Опорная школа». Весь вопрос, как только будет выбран подрядчик области, он будет готов приступать к работе. Мы сейчас параллельно занимаемся вопросом того, что этих детей, которые сегодня в 66-й школе, их нужно в любом случае расселять. Расселять другие ближайшие школы для того, без расселения детей. И тот объемный проект, который называется «Опорная школа», чтобы вы понимали, это полностью, мы тут только берем стены за основу. Это полностью внутреннее новое наполнение, внешнее новое наполнение, замена крыши, окон, подвалов, ремонт спортивного зала, прилегающей территории и так далее. Это новые современные классы, это новая современная школа, которая вряд ли, наверное, есть сегодня вообще в нашей стране. Это очень амбициозный проект стоимостью более 60 миллионов гривен. И длина этого проекта, если говорить о периоде, это больше года. Соответственно, здесь мы максимально должны с пониманием к этому вопросу отнестись. Мы можем заходить в это, можем не заходить. Если мы не будем заходить, то тогда такие школы у нас никогда не появятся.